Так, всім доброго вечора, мої підписчики. Сьогодні ми будемо готувати ліниві вареники. Нам треба 300 грам творога, яєчко, мука, цукор, сіль і 3 грами цедри. Зараз буду розказувати, як ми це все робимо. Розріжемо зараз творог, положимо в мисочку. Так, тоді зараз візьмемо отак творог. Розтовчем, додаємо сюди яєчко одне. Добавили яєчко і отак зараз будемо все-все-все хорошо перемішуємо. Перемішаємо акуратно. Так, акуратно перемішали. Тепер додаємо ще щепоточку сольки. Ще трошечки. Далі. Добавляємо 200, ну вони будуть у мене солоденькі, 2 столових ложечки цукру. Так, це все перемішуємо. Перемішали, потім додаємо 4 ложки муки. Раз. Так, 2 додаємо, перемішаємо. Потім ще 2 додаємо, перемішаємо. Зараз перемішаємо так хорошо. Потім ще додаємо 2. Так, замісили. Таке у нас тістечко вийшло. Зараз будемо формувати ковбаски. А потім нарізати. От так от мілкенько їх нарізали. І зараз будемо кидати в кип'ячину водичку. Водичку я поставила зараніше, щоб вона закипіла і трошки її підсолила. Так, беремо ось, вода в нас кипить і кидаємо так. Водички треба, щоб трошки більше було, бо варенички люблять простір. Зараз варенички спливуть, ми їх достанемо і тарілочку. От такі у мене ліниві варенички вийшли. Ми їх виложили, полили сметанкою, зараз я їх попробую. Тарілка, звісно, у мене не дуже інстаграмна, ну для ютуба вона покатить. Боже, які вони смачні. Рецепт, як я їх робила, інгредієнтів буде внизу в описі. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайк, пишіть коментарі. Всім приємного апетиту.